Вітаю новини вівторка на Суспільному. Я Діана Крахматова. Далі про головне. У Сумах працівники двох парків пікетували міську раду. Там сьогодні мали вирішити, чи заборонити роботу атракціонів. Зібралось під стінами мерії, за словами організаторів акції протесту, близько 200 людей. Зараз вирішується вопрос на виконкомі міському о закритті двох парків – парка Кожедуба і парка Сказка. Тому зараз зібралися підприємці і працівники двох парків для того, щоб відстояти своє право на роботу. Зупинити роботу атракціонів рекомендувала міська комісія з техногенно-екологічної безпеки вчора на підставі результатів перевірки, проведеної Держпродспоживслужбою. Якщо ми хочемо, щоб у нас змінилася мапа захворюваності Сумської області по порівнянні з іншими областями, давайте дозволяти все, що завгодно. Але ж ніхто не забезпечить ті вимоги щодо обробки антисептиками, щодо зменшення дотримання дистанції на цих атракціонах. Ну, давайте відверто, ну, не на часі сьогодні дозволяти роботу атракціонів. Поки вирішили не забороняти роботу атракціонів у міських парках, виконком дав їм випробувальний термін – 2 тижні, під час якого підприємців перевірятимуть, чи дотримуються вони та їхні відвідувачі санітарних норм і правил під час карантину. У Сумах працює 2 парки – один дорослий, один дитячий. Я вважаю, що так, безпечно, тому що ми все одно дотримуємося дистанції. Там він стоїть дезінфектор для рук. Тобто, ну, я не знаю, якщо потрібно, можна вдягнути маску, але ну, я вважаю, що діти, вони тут дистанцію вони витримують, тому що не мож, ну, по самим правилам канатного містечка не можна двом дітям знаходитись на одному відрізку. Тому, думаю, діти не контактують. За карантин кількість безробітних у Сумах збільшилася майже втричі. Якщо до карантину на обліку в міському центрі зайнятості перебувало в середньому 1800 безробітних, зараз 5 тисяч. На всіх близько 600 вакансій. Про це Суспільному розповів директор міського центру зайнятості Микола Кухтик. Від учора заклад відновив особистий прийом громадян, який призупинили через карантин. Робота Тетяни була пов'язана з обробкою персональних даних. Під час карантину жінка потрапила під скорочення. З квітня безробітна. Сьогодні прийшла відмітитися. Садики закрились, і я йшла. Садочки закрилися, і я пішла з дитиною на карантин. А потім зателефонували, сказали, що ти, на жаль, потрапила під скорочення. Прийди, напиши заяву за згодою сторін. Я вперше сюди прийшла, тому що в карантин сюди не можна було потрапляти. Але мені весь час дзвонили, цікавилися, чи шукаю роботу, але нічого не пропонували. Зустрічають відвідувачів на вході. О 10:55 підходите сюди. Будь ласка, дотримуйтесь дистанції, я вас прошу. Доброго утра. Добре. Скажіть, здати чути про ви роботодавець. За рогом, боковий вхід, там наші колеги консультують з цього приводу і приймають таку звітність. Будь ласка. Люди йдуть по запису на визначений час, ті, хто вперше в порядку черги. Пан Олександр серед них учора втратив роботу. А ви давно стоїте тут? Ні, минут 40 на 11 годин. А зараз скільки? 10:30 з чим-то. Інспекторка Аліна Колоскова за перший день роботи прийняла 25 безробітних. Це люди, які зареєструвалися під час карантину. 3 видала направлення на роботу. Більш за все, це у нас некваліфікована робота. Це підсобні робітники, вантажники. Також є люди з вищою освітою, також є, наприклад, кухарі. Директор центру зайнятості Микола Кухтик розповів, що всього за перший день роботи спеціалісти центру прийняли понад 500 людей. Протягом найближчих тижнів найперше перевірятимуть документи, які люди лишали під час карантину у скринці. Да, виявляються випадки, що інформація подавалася недостовірно. Люди деякі отримували не допомогу по безробіттю незаконно. Тому ці всі випадки нам треба зараз переглянути, розібратись. Тому ці перші 10 тижнів ми запланували всіх людей прийняти особисто з документами, оригіналами, перевірити.
За перший день в центрі видали 50 направлень на роботу. За словами Миколи Куфтика, третина всіх вакансій – службовці, решта – робітничі професії. Зараз поки тут не організовують громадські роботи і ввели обмеження на перенавчання. У нас не відновились поки що групові заходи, це семінари, це тренінги, там, де потрібно, щоб декілька людей знаходилося одночасно в одному приміщенні. В навчальному центрі відновлене навчання, але з кількістю людей в групі не більше 10 осіб. І там, де можливий дистанційний формат проведення навчального процесу, він активно використовується нашими колегами. А сюди приходять роботодавці, які подають заяви на отримання допомоги по частковому безробіттю за вимушений простій, коли підприємства не працювали або частково працювали через карантин. За перший день прийняли 37 пакетів документів. Отримати компенсацію за те, що не працювали в період карантину. З березня місяця по травень. Просто заповнити документи, форми, які надала держава. І все. А можна компенсацію знаєте? Ще ні. За інформацією директора Центру зайнятості, допомогу по частковому безробіттю отримали на сьогодні близько 4 тисяч підприємців. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. За минулу добу на Сумщині не виявили жодного інфікованого COVID-19. Одужання підтвердили 10 жителів області. Про це розповів заступник директора обласного лабцентру Михайло Мацюк. Не виявлено жодного випадка. Тобто за вчорашній день із цих 94 досліджень, які ми провели, жодного випадку не виявлено. І 10 осіб у нас одужало. З початку епідемії в області інфікувалося 321 людина, з них 258 одужали, п'ятеро померли. У центрі Сум обвалюється балкон у багатоповерхівці. Йдеться про провулок 9 травня. Більше у сюжеті. Балкон, про який йдеться, знаходиться на 6-му поверсі цього будинку. Так він виглядає із квартири пані Валерії. Жінка розповідає, сипатися почав із 2018-го. От, наприклад, я буду йти під цим балконом по тротуару, і він мені гепнеться на голову. Отак він мене стосується. А Скоробагацький, управитель багатоквартирним будинком, нічого не робить, щоб поставити елементарну огорожу. Власники не ремонтують. По життю мінімальна зарплата, грошей не накопичено, і квартиру не приватизувала. Власники квартири, де знаходиться балкон, нам двері не відкрили. У ЖЕКу, що обслуговує будинок, на звернення жінки надіслали документ. Значить, заборонено, про користування балконом. Йдемо до ЖЕКу. На роботі керівника не було. Скерували до головного інженера. Тут. Нас чуть не кожен день, там вже ленти багато. Кожного разу відгороджуємо з вулиці. У нас кожного дня там стрічки багато намотано. Оббили балкон, який може впасти. Коли була скарга? Вчора? Ми все, що можна, зробили. Плитка падала, ми плитку прибрали. Там вузька доріжка, завжди ставиться там огорожа. Ні, вже вузька доріжка, завжди виставляється ограждення. Чи буде балкон цього будинку ремонтувати місто, у департаменті інфраструктури протягом вчорашнього дня керівник на дзвінки не відповідав. Сьогодні відповідь у його приймальні така. Зараз не зайнятий, сказав, що ви через прес-службу домовлялися. А вже добу прес-служба з ним домовляється. Сказав, прес-служба, якщо треба, хай вони вже тоді направляють, поки нема часу. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Липоводолинський альянс – представник Сумщини у другій футбольній лізі України. Чим сьогодні живе команда, знає Олександр Качанов. Альянс Липової долини розпочав підготовку до перехідної частини чемпіонату України. У понеділок футболісти вийшли на перше тренування. Перший етап підготовчий. Починаємо працювати на стадіоні СНАУ до неділі 12-го числа. Після цього переїжджаємо в Охтирку, де у нас буде два спеціальні етапи підготовки до перехідних матчів плей-офф. Хлопці всі живі, здорові. Гарний настрій і хороше бажання проявити себе у двох важливих матчах цього сезону. Основополагаючих матчів сезону.
15 та 19 серпня футболісти Альянсу зіграють матчі проти 15-ї або 16-ї команди першої ліги. Буде це Запорізький Металург чи футбольний клуб Черкащина – наразі невідомо. Все вирішить жереб. Наразі Альянс переглядає ігри і одного, і іншого потенційного суперника і готується до нових матчів. Нехватку ігрової практики липоводолинці компенсуватимуть товариськими матчами. У нас заплановані спаринги. Ми 12 числа проводимо спаринг між собою. В Охтирці гратимемо. І після цього у нас заплановані матчі з Чайкою з Київщини. Це команда другої ліги групи А. Плюс у нас вираз запланований на 23-тє. Плюс у нас в Полтаві заплановано матч з СК Полтава, яка на аматорському рівні бере участь у чемпіонаті України. І попередньо ведуться переговори по Шахтарю по першій команді. Є у нас шанс з ними зіграти. Шахтеру першої команди є у нас шанс з ними, в общем-то, зіграти. Настроєм команди поділився її капітан Костянтин Пікуль. Зараз ми, думаю, підійдемо з хорошим настроєм і з хорошою фізичною і тактичною підготовкою, тому що по планах тренерського штабу у нас дуже будуть хороші насичені збори. А перемога буде? Будемо надіятись, дай Бог, все буде добре і будемо виступати в першій лізі. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Більше про події міста та області у вечірньому випуску. Він вже за 2 години, тож побачимось.